Привіт, Катю, вітаю тебе з сонячної Варшави. А як там зараз, яка зараз ситуація, про що зараз говорять, наскільки мені відомо, там зараз перерва, про що говорять у кулуарах цієї наради ОБСЄ щорічної? Кать, ну насправді дуже багато інформації маю, давайте почнемо з початку. Посеред того, аби вам розказати, які лунали заяви, я хочу трошки вас вести в курс справи і показати взагалі, де ми знаходимось. Саме зараз ось це все будівля стадіону у Варшаві. Всередині цього стадіону є адміністративні такі будівлі, і саме тут, в одній з них, проходить засідання ОБСЄ. 57 країн світу. Усі учасниці ОБСЄ саме нині тут, сьогодні виступали. Правильно, Кать, ти сказала, що сьогодні тут перерва. Ідемо, я попрошу оператора показати, проведемо таку невеличку екскурсію, що тут взагалі і як тут все виглядає. Саме зараз, під час перерви, всі роздають коментарі, безпосередньо всі спілкуються з пресою. Як бачите, тут встановлені такі комп'ютери, де повністю одразу на весь світ усі лідери інформаційні вже пишуть новини і дають цю інформацію, безпосередньо усі заяви з ОБСЄ з будівлі. Ось за цими дверима вже безпосередньо і знаходиться пленарна будівля, де відбуваються пленарні засідання, безпосередньо ОБСЄ в даному випадку. І от давайте коротко тепер про те, що сьогодні там зараз, нині за зачиненими дверима заявляли. Заявляли, зокрема, про підтримку України говорили дуже багато, чесно зізнаюся, дуже багато говорили, і практично всі країни, вони висловлюють велику підтримку нашій державі щодо територіальної цілісності, щодо анексії Криму Росією. Далеко не одна країна говорила про те, що Росія є окупантом, і це дуже тішить і надає підтримки і надії на те, що все ж таки санкційний режим і так далі, всі важелі можливі впливу на те, аби Росія все ж таки свої щупальця покинула від Росії, від України, то все це максимально робиться і дає надій. Щодо заяв, українська делегація офіційно тут так само присутня. Вони безпосередньо виступили спочатку з вступним словом, а потім навіть були трошки дебати. Дебати між Україною, Російською Федерацією та Сполученими Штатами Америки. До речі, Сполучені Штати Америки, вони висловили дуже чітку позицію. Їм навіть потім встали і аплодував весь зал після того, як вони все це озвучили. Вони, звісно, сказали, що Крим анексувала Російська Федерація, що російські вояки знаходяться на території Донбасу, частково і тимчасово не підконтрольна, яка Україні. Ну і, звісно, вони сказали, що санкційний режим, це, до речі, Джеймс Гілман, він був і є представником тут в ОБСЄ, дипломатичним, і він запевнив, що санкційний режим буде продовжуватися і в майбутньому лише посилюватиметься до тих пір, допоки Російська Федерація не віддасть Крим, не виведе свої війська з України з тимчасово непідконтрольної території. І, звісно, говорили за те, аби всі дотримувалися мінських домовленостей. Мається на увазі, звісно, Російська Федерація, яка цим нехтує і про щодня продовжує обстріли на Донбасі. Звісно, Російська Федерація, вона з листочка традиційно зачитала банальний текст, де кажуть, що люди в Криму мають право на самовизначення і все у законному чину і так далі, все пройшло. І, типу, вони всім намагалися пояснити те, що все ж таки Росія анексувала Крим законно. Але тут в ОБСЄ до цього дуже радикально ставляться. Більшість країн, єдине, хто це питання ігнорує, це представники від Білорусі. Вони взагалі говорили за свої внутрішні питання і казали, що будуть це робити для того, аби зберігати права людини. Ну, але менше з тим, все ж таки зараз оголошена перерва, дуже велика підтримка безпосередньо України, і сьогодні Україна це на порядку денному, що не може не тішити, що на такому реально великому міжнародному майданчику у центрі Варшави слово Україна і взагалі наша країна Україна, тимчасово анексований Крим, звісно, частина Донбасу, згадується доволі часто і доволі потужно. Ну, а наступний вже перерва за польським часом. О 3-й годині вона закінчиться, тобто це у Києві буде 16:00. І, звісно, там протягом ефіру буду все-все-все вам розповідати, що тут нині коїться і відбувається. До речі, Катю, з твого дозволу, якщо дозволиш, буквально 30 секунд твого часу, поспілкувався я з представником Російської Федерації. До речі, я вже відправив це відео нашим редакторам, з забажанням його покажете. Звісно, Російська Федерація все ігнорує, вони на своєму стоять. Утім, як все це відбувалося, як я з ним поспілкувався, трошечки недовго, ви матимете змогу ексклюзивно побачити в ефірі Атерно. А поки що у мене все.